Крім того, крім цієї культури, що я що розкладає жири, що я показував раніше, ось виділяється ця липка частина, олія вже доволі рідка, не змішується, як раніше, в майонез при перемішуванні. Утворюються тільки такі частки, ну, хлоп'я, але змішування не відбувається. Це каже про те, що культура вже готова для використання як біодизель. Вона при нагріванні вона дуже добре відділяється, ці хлоп'я, і залишається, ось, як бачите, дуже рідка фракція олії, яка і йде на біодизель. Крім цього, цим же таким же чином масло розкладається і за допомогою хлорели. Ось в мене є хлорела. Але вона, як бачите, руйнує повністю. Зруйнована ця олія. Вона не частково, а повністю руйнується. Тобто цієї рідкої олії якби і немає. Крім того, олія набуває такого запаху окисленого від кисню, який утворюється, коли нарощується хлорела. Тобто оце зверху біле. Це є рослинна олія соняшника. Бачите, це не зовсім той варіант. Я раніше показував, але я побачив, що це не хлорела, для цього не підходить. А ця культура досить добре підходить. Ну, цю хлорелу я буду використовувати для інших цілей, для видалення астаксантіну, антиоксиданта, яка дуже цільна речовина. Я ще покажу пізніше. Так от вона виглядає зараз. Ці водорослі, як ви бачите, каротиноїди такі от, красноватий відтінок дають. Ну, я покажу, як я буду виділяти ці антиоксиданти і буду використовувати на собі, на своїй шкірі і в своєму організмі. Тобто ці зелені водорості, що я показую, з часом, якщо вони попадають в фазу стреса, вони отак от забарвлюються в такий колір. Це антиоксиданти.